Оперативна інформація та актуальні новини, які вдалося зібрати нашим журналістам в умовах карантину, у інформаційному блоці на телеканалі «Сфера ТВ». Вітаю! Від сьогодні, 18 березня, з 12:00 на Рівненщині діють суттєві обмеження у пасажирських перевезеннях. Про сполучення між містами, районами та іншими областями, а також про зміни у режимі роботи міського транспорту – далі пряма мова. Відповідно до рішення уряду, яке затверджено відповідною постановою, позачергового засідання комісії ТЕБ та НС прийнято рішення про заборону руху регулярного та нерегулярного транспорту в приміському, міжміському, внутрішньообласному сполученні. Дозволяється перевезення пасажирів в тролейбусах та маршрутних таксі в межах міста з кількістю пасажирів не більше 10. Крім того, відповідно до прийнятого рішення, з 19 березня припиняється робота всіх автостанцій області. Разом з тим, не забороняється пересування приватним транспортом, тому громадянам, яких є потреба пересуватися на власних легкових автомобілях. Доставка продуктів харчування та ліків в населені пункти буде здійснюватися в звичайному режимі. Закликаю громадян з порозумінням поставитись до даної ситуації, а роботодавців прошу перевести працівників в онлайн або дистанційний режим роботи. Соціальні виплати здійснюватимуть без змін. Пенсії, субсидії, соціальні допомоги мешканці Рівненщини отримуватимуть вчасно. Також скасували обов'язкові строки сплати субсидії. Яких ще змін чекати мешканцям області на період карантину, дивіться у наступному сюжеті. Всі види соціальних допомог під час карантину в області надаватимуть без обмежень. Більше того, після змін, які внесли у Верховній Раді, у низку законів знімаються всі обов'язкові терміни подання тих чи інших документів. Дводенний термін Міністерством соціальної політики буде внесені пропозиції до зміни певних постанов Кабінету міністрів, які дозволить і призначати на наступний період житлові субсидії, встановлення пільг і розширення кола отримувачів державних соціальних допомог, пільг та субсидій. Я надіюся, що і буде розширена можливість подачі документів без особистого звернення заявників. Для того, аби убезпечити себе та оточуючих, в управлінні соціального захисту обмежили прийом громадян, проводитимуть його виключно за попереднім записом та радять питання, які не потребують особистого візиту, вирішувати через електронний портал, у якому можна дізнатися усю інформацію про стан виплат, призначення пільг. Чи ви можете направити свою заяву у пошту? Ви можете звернутися через сайт Мінсоцполітики, подати на ті певні види допомоги, якщо у вас є електронний ключ, і жителі міста Рівного, електронний підпис жителів міста Рівного активно це використовують. Будь ласка, користуйтесь такими поняттями, як талон, і вас приймуть обов'язково у визначений час без створення зайвого такого накопичення людей. Крім того, будь ласка, я щиро прошу, всі питання, які такого характеру, як чи призначена мені пільга, чи призначена мені субсидія, чи призначена мені допомога, в якому розмірі, на який час, ви можете задати по телефону. У Пенсійному фонді від сьогодні, 18 березня, також призупинено доступ до приміщень сервісних центрів. Проте чергові фахівці продовжують працювати. Лише у разі необхідності оформлення допомоги на поховання можна звертатись, подавати заяву та одразу отримувати виплату. Всі інші послуги радять отримувати через веб-портал Пенсійного фонду. Тим особам, які на сьогодні набули право на перерахунок пенсії, чи на призначення пенсії, чи пенсії за віком, чи по інвалідності, чи у зв'язку з втратою годувальника, і будуть звертатися за призначенням такої пенсії особисто після закінчення карантину, відповідно, вони не втратять право на свою виплату. Також, згідно змін до деяких законів України, які у Верховній Раді прийняли вчора, не припинятимуть надання житлових субсидій у разі несвоєчасної сплати за комунальні послуги. Не передбачається штрафних санкцій чи будь-якої відповідальності за несвоєчасну сплату, сплати за житлово-комунальні послуги. Чому це важливо? До сьогодні ми припиняли надання житлової субсидії у тому випадку, коли у нас було повідомлення про те, що громадянин, який користується послугою, не сплачує і має заборгованість зі житлово-комунальних послуг. Пенсійні виплати виконуватимуться вчасно, фінансування з держави надходить. Також мешканці області, які проживають у власних будинках, але потребують допомоги працівників соціальних служб, отримуватимуть її в повній мірі. У департаменті закликають не панікувати і питання, які можна відкласти, вирішувати по завершенню карантинних заходів. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Нагадаємо, у зоні найбільшого ризику захворювання коронавірусом перебувають літні люди. Відтак, Пенсійний фонд України рекомендує пенсіонерам не ходити до установи. Натомість, для вирішення індивідуальних питань радять телефонувати за номером гарячої лінії Головного управління Пенсійного фонду України у Рівненській області 0362 26 29 95 або скористатися онлайн-сервісами веб-порталу за адресою portal.pfu.gov.ua. У попередніх наших сюжетах ми згадували про проблемний відрізок дороги по вулиці Міцкевича, 9. Відтак, про велику кількість ям, які завдають значних матеріальних збитків водіям, розповідали не лише мешканці цього району, але й пересічні власники автівок. Наша Діана Храбан перевірила, чи зрушила ця справа з мертвої точки, і готова розповісти більше. Проблема з багаторічним шлейфом – так називають відрізок дороги по вулиці Міцкевича, 9. Саме тут можна спостерігати інтенсивний рух автівок, який, ймовірно, збільшується і через наявність супермаркету. Зважаючи на це, рівняни припускають, що вантажні автомобілі, які поставляють товар до цієї точки, передусім руйнують ділянку дороги, що і так, вочевидь, зроблена погано. Ця яма досить якби довгий термін вже тут знаходиться. Я думаю, що років 15 так точно. Скажіть, будь ласка, так. Вам ця яма заважає? Ви дуже, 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 дуже. Я взагалі не можу зрозуміти, чому до цього часу не можуть залатати цю яму. Ви, як журналісти, будь ласка, посприяйте цьому, добре? Я вас дуже прошу від імені усіх автомобілістів міста Рівного. Почувши такі прохання від автомобілістів, журналісти телеканалу «Сфера» не могли лишитись осторонь. Тому відразу про долю багаторічних ям запитали у керівництва міста. Я думаю, це не є проблема. І минулому, позаминулому, цього це буде зроблено дуже багато дворів. Там десь капіталка, десь поточка. Тут бачу, що можна буде спокійно поточний ремонт. Тоді ж про ремонт цієї ділянки наголосив і заступник начальника управління ЖКГ Володимир Лапюк. Зокрема, він пообіцяв внести її в перелік вулиць, які потребують поточного ремонту. Ми однозначно внесемо перелік, і вона буде виконуватись по мірі надходження фінансів, фінансування, по мірі підписання угод в цьому році. Чи оскільки це одна з центрових вулиць, вулиця Міцкевича, воно прилягає, то я думаю, що в цьому році воно буде зроблено. Надії з боку влади і справді не довелось довго чекати. Станом на 18 березня, а це майже два тижні з моменту першої зйомки, найбільша яма на відрізку дороги по вулиці Міцкевича, 9, і справді зазнала змін. Однак, чи можна це назвати поточним ремонтом, як наголошували Сергій Васильчук та Володимир Лапюк, вирішувати рівнянам. Тож сподіваємось, що чиновники доведуть свою відповідальність і ремонт зроблять якісно, а не аби як. Діана Храбан, Богдан Котнюк, випуск новин. Рівненчан закликають до участі у пекельній гонці – 50 кілометрів пішохідного маршруту Рівненщиною, аби ознайомитися із історичною спадщиною області. Острог Трейл 2020 – пекельна гонка, змагання, які допоможуть туристам дізнатися більше. Про маршрут подорожі, час та місце проведення – дивіться у сюжеті наших журналістів. Популяризація туризму та здорового способу життя і пізнання історії свого краю – таку мету ставлять перед собою організатори других щорічних змагань «Острог Трейл 2020 – пекельна гонка». Маршрут змагань розпочинається в Острозі, його пряма протяжність – 50 кілометрів. Формат цих перегонів передбачає, що люди отримують карту, там нанесені є фотографії і точки на карті якихось цікавинок. Вони за допомогою компаса або навігатора мають його знайти, сфотографуватися на цій точці і потім це все позвітувати. Хто швидше це зробить, той отримує призи. Цьогоріч команди-учасники знайомитимуться з історичною спадщиною регіону Дермансько-Острозьким національним природним парком та парком Мале Полісся. Змагання розраховані на прихильників пішохідного туризму і ділитимуться на три категорії. Перша категорія – це 50 кілометрів, друга категорія – 20 кілометрів, але друга категорія буде ділитися на дві групи. Ми вирішили, там, де в команді є діти, то дати їм окрему градацію. І ще третя категорія – це велосипедна. Тобто, якщо люди хочуть і мають нагоду, і люблять подорожувати велосипедом, вони мають змогу 60 кілометрів подолати на велосипеді. Змагання на Рівненщині з кожним новим роком набирають популярності і з обласних стають всеукраїнськими. Минулого року було 34 команди, цьогоріч вже зареєструвалось понад 40. Команди включають від 2 до 5 осіб, усі учасники мають бути старше 16 років, а діти виключно з батьками. То якщо вже в останній день людина реєструється, то реєстраційний внесок збільшується, тому що ми не очікуємо. От людина приїхала в останній день, тобто він буде платити там в два рази дорожче. Ну, не в два рази, а на 100 гривень дорожче буде, там 300 буде платити дорослий. Тому що він, ну, не...
не зареєструвався, ми не знаємо, буде він чи не буде, чи як. А все рівно йому треба дати карту. Змагання планували проводити 3-4 квітня, проте у зв'язку із введенням карантину в області змушені їх перенести попередньо на 22-24 травня. Реєстрація ж на змагання продовжується для дорослих. Це коштує 250 гривень, для дітей – 150. На усіх, хто зареєструється заздалегідь, по завершенню гонки очікуються подарунки та пам'ятні медалі. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Наразі це всі новини. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі.